Журналістика у Дніпропетровському університеті. Факти, події, постаті. Професор, декан факультету систем і засобів масової комунікації Володимир Демченко презентував книгу про історію журналістики у ДНУ. Заклад готується відзначити своє сторіччя, тож напередодні свята виникла ідея створити на кожному факультеті книгу про його історію. Але події, описані у творі пана Демченка, починаються ще у 50-60-х роках за існування «Стінгазет». Автор розповідає і про багатотиражки, і про факультатив журналістики та його засновників, і про специфіку періоду відлиги в університеті і видатних людей, які докладали зусиль для розвитку галузі у Дніпрі. Декан зазначає, багато колег відгукнулися під час роботи над книгою, і у нього достатньо матеріалу для створення другої частини. Зібрані на презентації кошти від реалізації книг витратять на створення іменної аудиторії професора-публіциста Володимира Буряка. Журналістика в університеті – це журналістика, яка все ж таки зосереджена навколо проблем університету. А університет – специфічна така установа, талановиті люди, непересічні особистості, цікаві взаємодії між тими, хто прийшов вчитися, і тими, хто вчить. Звичайно, ми були відкриті для світу, який був поряд, але все ж таки ми на нього дивилися специфічно.